Спасибо, спасибо. Друге місце в наполегливій боротьбі з командою «Севлюж» боролася команда «Букове». Нова команда, яка дійшла не лише до однієї, другої фіналу, до фіналу показала хороші результати. Одна з наймолодших команд учасників нашого чемпіонату. І друге місце зайняла команда села «Букове». Чемпіоном 2017 року стала команда ВПУ 34. Що відчувають чемпіони? В першу чергу радість, хоча ми вже не вперше, але тим не менше останнього року ми програли у фіналі на Кубок району Севлюшу. Це наші одвічні суперники і дуже приємно, що нам вдалося сьогодні їх перемогти у важкій боротьбі. Як вважаєш, завдяки чому вам вдалося переграти такого сильного суперника, як Севлюш? Перш за все, думаю, що наші молоді гравці повірили в те, що можна грати на рівних. Як ви бачили, ви були свідками того, що в другій партії при рахунку 22-21 зуміли вирвати ту партію і вже довести до логічного завершення тайбрейк. Я радий, що молоді показують хороший волейбол і, напевно, вони сьогодні переконалися в тому, що безвихідних ситуацій немає. Для молоді це актуально. Це вже майже другий місяць тривав наш чемпіонат. Всього взяли участь 16 команд. Безумовно, в перших зональних іграх ігри проходили аж в 4 спортзалах по 4 команди. І кожного разу з наступним туром команд ставало все менше наполовину. І до фінальної частини дійшли 4 найсильніші. Приємним є те, що взяли участь такі населені пункти, які ніколи, мабуть, і не виставляли волейбольні команди, такі як Холмовець, Хижа, Новачки, Букове. Приємно, що появляються нові команди в нових селах і просто від і великі, і старі, і юнаки всі грають у волейбол. Якщо взяти років 5 тому, то в нас не проводився взагалі чемпіонат. З кожним роком, то спочатку 4 команди, 8 команд, зараз 16, а заявки подавали 22 команди, але зважаючи на те, що є у нас багато людей, виїжджають на заробітки, прогрес є, волейболом хочуть займатися. Ми зараз вже на досить непоганому рівні. Якщо навіть порівнювати сусідні райони, то в нас район проявляє активність у волейболі.